Але не суть. Одним словом, Одеський суд засудив до довічного ув'язнення мерця. Кого? Кирила Стремусова. Матір пам'ятаєш Боже, такого колаборанта? Небесна, більше того, ще стягнув 13 тисяч гривень із нього за судові витрати. Так от, хто такий Стремусов, якщо раптом забули, хоча мені здається, що це складно забути. Він обіймав посаду заступника голови окупаційної адміністрації Херсонської області. У листопаді 2022 року, за інформацією загарбників, начебто він загинув. Але оскільки українська влада смерть колаборанта офіційно підтвердити все ще не може, його все рівно судили. Судили його як живого, заочно. І от захисниця просила для клієнта, увага, виправдовувальний вирок. Проте судді визнали зрадника винним одразу за кількома статтями кримінального кодексу. Зокрема, звичайно ж, там колабораціонізм та державна зрада. Так от, за сукупністю усіх звинувачень доведених, отримав він, якщо підсумували там ті всі роки, сказали, що все, довічне ув'язнення отримуєш. Ну, от давайте послухаємо рішення, як лунало. На підставі частини 2 статті 70 за сукупністю кримінальних правопорушень, шляхом поглинання всіх призначених менш суворих покарань, більш суворим, довічним позбавленням волі, остаточно призначити Стремусову Кирилу Сергійовичу покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Я от єдине, що нагадаю, що Служба безпеки України оголосила йому про підозру у березні 2022-го ще. Але окупаційна адміністрація сказала, що Кирило Стремусов загинув, і сталося це дуже якось так, знаєте, показово. Він підірвався в автомобілі поблизу Нової Каховки у день відступу росіян із Херсона. Отак. Ну,